Siemate wszystko. Idę go zimi i dny robią się zimniejsze. Także треба się zakryty i zjisty mastelo. Nie знаєте, що є мастило або як то зрихтувати? Обзирайте далі і будете знати. Dneska буду варив мастило так, як мої мама мене навчили. Бере праві 10 минут зрихтувати мастило. Нам буде треба 200 грамів білого сира, чверть горнятка молока, jednego яйця, мука і кус солі. Zaczamy. Перше, треба дати білий сир в миску. І треба роздусити білий сир вилком. Наливам молоко. Dodam 1 ложечку муки. І яйце в миску. І очевидно треба кус солі додати на смак. Тоді возьму си вилку і розколотам wszystko в jedno. Kiedy хочете бути олдскулемком, може коснувати колотилчу як гелса. Розколотам, аж то jest доча вимішане і ніт веце грудок. Влучу шпаргет на високу температуру і дам кус масла на пательню. Kiedy masło taje, влучу шпаргет на середню температуру, влию миску в пательню і зачну мішати заєдно. Треба заєдно мішати, щоб мастило не прихоріло до пательні. Коли мастило зачне закипіти, то значить, що є już готове. Можеш теж додати цибулю або бочок до мастила, але для себе ніч не додам. Возьму скибку хліба, дам кус мастила на скибку і то wszystko. Smacznego!